Все почалося з того, що у загальноосвітній школі номер 44 щороку на випускному вечорі вирішили показувати вистави. Так-так, саме вистави, які готують усі разом і випускники, і їх батьки, і вчителі. Режисером і драматургом цих вистав виступає депутат міської ради Лариса Веселовська. Ці вистави відбуваються у будинку культури Кульбакіно. Зараз ми туди завітаємо і одну із таких вистав подивимось і, безумовно, поспілкуємося із учасниками цієї вистави. Ларисо Юрівно, скажіть нам, із чого все розпочалося і скільки вже років у цій школі 44-й показують на випускному вечорі вистави? Оно все началось очень давно, с 2004 года, когда впервые выпускался мой ребенок, моя дочь. И я часто посещала школу и смотрела, какие бывают выпускные вечера. И тогда у меня зародилась мысль, как бы сделать эти выпускные вечера более интересными, более игровыми, более сказочными, скажем так, потому что практически все выпускные наши вечера – это практически сказки. За исключением вот выпускного вечера 2015 года, это была чистая Одесса, мы показали настоящую Одессу. Сегодня тоже сказка, не исключение, сказка про интернет, сказка, как наши дети будут без интернета в сказках справляться на самом деле. Мы попытались это как-то сделать, показать, как можно прожить без интернета или уже прожить действительно без интернета нельзя. Ситуация следующая. Все время подбирала какие-то классические сценарии, то ли это был Леонид Филатов, я брала его сказку. Это был Сорокин, я брала его сказку. Я брала сказку Шукшина в постановке. Здесь, ну, наверное, сложено все. Бременские музыканты, Василисы прекрасные. И просто наша школа, какая она есть на самом деле на сегодняшний день. Тобто такий сьогодні буде казковий мікс. Скажіть, матуся для рідної доньки придумала сценарій. Що було далі? Сценарій прочитали класу, прочитали батькам чи що? Да, история этого сценария начинается, кстати, не в 2004 году. В 2002 году я принесла этот сценарий организаторам нашей школы, все той же 44-й, поскольку я работаю только для 44-й школы. Вот. И организаторы сказали, что нет, им не подходит такое вот отображение выпускного вечера. Я его положила на полку, но сказала себе, что это ровно на 2 года. И в 2004 году я пришла к родителям и говорю: родители, а давайте мы сделаем спектакль. Благо, выпускала дочь, моя помощница. Она сегодня будет присутствовать здесь на вечере. Это сценарист этого спектакля, одна из сценаристов этого спектакля. Вот. И она мне тогда, мы, наверное, вместе с ней написали дружненько выпускной спектакль по Филатову. Это был первый такой, я бы сказала, еще неуклюжий спектакль. Потом мы уже обросли опытом и начали выпускать более такие грандиозные спектакли, уже с включением фильмов, скажем, со сменой декораций. Но и тогда мы тоже попытались, у нас тоже были первые какие-то неопытные декорации. На сегодняшний день у нас будет в спектакль включена сцена, киносцена, для того, чтобы этот спектакль отразить более, ну, он стал интересным и более современным. Мы же говорим про интернет, значит, он должен быть как интернет современным. Вот. В дальнейшем, почему эта как бы идея получила развитие именно в нашей школе? Ну, потому что Кульбакино отличается тем, что все друг друга знают. И каждый год приходят ко мне мамы с детьми и говорят: пожалуйста, а не могли бы вы нам помочь поставить выпускной вечер? Для меня выпускной вечер – это отдых, это творческий отдых. Я отдыхаю, я фактически с детьми оживаю, молодею. Мне нравится работать с детьми, мне нравится спектакли ставить. Хотя я по образованию врач,
педіатр. Давайте поговоримо про це. Ділова жінка, у якої купа справ, депутат. Як знаходити час для того, щоб працювати над сценаріями і для того, щоб бути режисером цих вистав? Спектакли все ставятся ровно за 30 дней. Это одно из условий спектакля. Я прихожу к детям и говорю, вы хотите школьный спектакль? Да, мы хотим красивый выпускной вечер, мы хотим спектакль. 30 дней вы подарите мне, 30 вечеров. Мы с вами будем приходить. Благо, огромное спасибо Дому культуры, который нам позволяет пользоваться своей сценой, своей аппаратурой в плане подготовки выпускного вечера. Мы приходим 30 дней сюда, и 30 дней ровно мы готовим этот спектакль. Поэтому ровно на 30 дней я всем объявляю, в семье я говорю, мамы нету, мама уехала. Как депутат я говорю, у меня плановый отпуск для того, чтобы выпустить детей из школы. Вот. А в принципе, я же говорю, мне просто это нравится. Я, наверное, никогда не откажусь, если будут предложения, я буду соглашаться. Чебаненко Валентина Валеріївна, класний керівник класу, який сьогодні випускається. Скажіть, 30 днів працювали над виставою. Чим ви допомагали Ларисі Ігорівні, щоб ця вистава дійсно сьогодні побачила світ рампи? Всім і завжди, починаючи з часу, який розпочинався інколи з 10, інколи з 17 вечора і інколи аж до 12 години ночі, ідеями, якщо вони могли бути прийняті, співами, ми гарно співали, танцями, ми репетирували всі сцени декілька разів поспіль, ми запросили вчителів, які допомагали дітям для того, щоб вони сьогодні дійсно отримали свято, випуск 2017 року. Лариса Ігорівна майже тут хіба що не ночувала. Чи ви так само були тут і зранку, і ввечері, і вночі разом із вашими акторами? І скажіть, хто ж бере участь у виставі цього року? Ми постійно були поруч з Ларисою Ігорівною, тому що підтримка дуже важлива. Приймали участь у виставі учні класу, випускники майже всі. Хто співає, хто танцює, хто має якісь таланти, хто декорації влаштовував. І я сподіваюся, що свято пройде на вищому рівні. Батьки, вчителі також задіяні, я так розумію, цього року? Задіяні всі – батьки, вчителі, діти. Взагалі, яка приблизна загальна кількість людей, які сьогодні вийдуть на сцену у різних ролях у цій виставі? Ну, це 20 дітей, це близько 10 учителів і десь 15-17 батьків. Як взагалі відреагували діти, які вперше почули сценарій і, мабуть, почали вже казати, хто яку роль хоче грати? Вони з самого початку були майже співавторами цих ролей, і тому, коли навіть тільки ролі почали з'являтися в сценарії, вони вже знали, хто буде ким, яка роль кому ближча, за духом, за харизмою, за вмінням її продемонструвати на сцені. З яких частин буде складатися випускний вечір? Що буде сьогодні, окрім вистави? Ну, як завжди, урочиста частина, вручення атестатів випускникам. Театральна частина, власне, вистава, в якій будуть також різні частини. Це і блок шкільний, це блок батьківський, це блок казковий, це блок чудес, це блок танців, це блок гарних пісень і це блок прощання зі школи. Добрий вечір, шановні гості! Доброго і незабутнього вечора ми бажаємо усім, хто зібрався в цій святковій залі. Сьогодні справді незвичайний день. Сьогодні останнє шкільне свято для наших випускників. День їхнього прощання зі школою. Випускний вечір!
Марія тільки що отримала атестат і вже поспішає за куліси у гримерни, щоб перевдягатися і, мабуть, якусь роль грати у виставі, яка зараз відбудеться. Марія, яку роль будете виконувати? Я буду грати роль принцеси. Боже, як чудово. Скажіть, ви будете перевдягатися чи навіть у такій от сукні вечірні будете? Ні, звісно, я буду переодягатися, я не буду в своєму платі виступати. У мене буде друге, посмотрите, увидите. Тобто ви будете казкова принцеса, маєте перевтілюватися. Скажіть, яка вона вередлива чи якась весела така дівчина? А вона і весела, і немного іспорчена, можна сказати. Вона ж все-таки принцеса, їй це свойственно. Вот. Ну, більше сказати, весела, да. Самі обирали для себе роль, чи вам цю роль призначив режисер? Режисер, да, я сама собі не вибирала роль, але я якби прочитала текст, і мене вибрав режисер на цю роль. А скажіть, які були ваші відчуття, коли ви дізналися, що саме ви, а не якась інша дівчина-принцеса? Ой, я дуже щаслива була, тому що я дійсно дуже хотіла цю роль грати, ніякою другою. Я дуже старалася, щоб отримати цю роль, тому я була дуже щаслива, коли знала, що я буду принцесою. А чому ви хотіли зіграти саме принцесу? Ну, тому що, мабуть, скоріше всього, тут я можу більше розкрити свій потенціал і показати, як я вмію грати на сцені, і мені ця роль більше підходить по душі. Як взагалі відноситися до того, що в інших школах простий випускник, коли вручають атестати і потім святкуються, у вас театралізація отака? Ну, я, звісно ж, положительно відношусь до цього. У нас якби традиція в нашому районі, вже кілька років ця традиція діє, і мені дуже подобається те, що ми так виділяємося серед всіх інших школ. Як відноситись до того, що щороку у вашій школі отакі цікаві випускні вечори? Ну, це добре. Це дуже добре, це класно, коли ти виходиш, тобі всі аплодують, це просто, ну, відчуття такі, що аж слов мене нема зараз. Тобто вам подобається те, що ви маєте змогу грати у виставі? Щось іще робите, співаєте, танцюєте? Ні, тільки граю. Тобто в рамках своєї ролі ви тільки граєте, а скажіть, головна роль – це хто? Це цар? Це, я не знаю, служака якийсь, військовий? Ні, просто я граю сам себе і все, свою роль по житті. Я не розумію, тобто вам не треба перевтілюватися? Ні. Ви виходите, роман, такий собі роман? Так, да, роман, який був, такий залишився роман. Да, і все. Тобто ви потрапляєте в якісь дивні ситуації, да. Я так розумію, і якось намагаєтеся із них вийти? Да. Це правильно. Ну, Роман, тоді хоча б текст ви вчите, чи ви теж імпровізуєте на сцені? Роман, як Роман? Ну, там у нас... рифма, тому імпровізації ніяк не виходить. Ну так я вчу, звичайно, да. Там 40 сторінок тексту, це багато, але я вивчу. Да. Що страшне, справді 40 сторінок, навіть я не знаю, скільки це вчила. Це не повністю 40 сторінок, там на кожній сторінці багато строчок іменно. То ви не злякалися, коли побачили, що така велика роль? Ні. І за 30 днів треба її вивчити? Ні, мене це не лякає. Ми вам розкажемо шикам, лескам. Ваш скромный труд цены не знает, с подвигом сравним. Вы в нашем сердце будете всегда. Мы возьмем свое начало, сделали вы для нас немало. И поверьте нам, вас не забыть. Чуть поколдую
цією. Шика близько, дам, покажу мир иной. Все, величество достали. Пойду брошусь со скалы. Нет, Луи, теперь не выйдет вам на жалость надавить. Так что сей каприз, мой милый, постарайтесь объяснить. Я был занят государством, всех советников собрал. Тут ко мне пришли фрейлины и устроили скандал. Объясните, королева, почему средь бела дня выясняют, где принцесса? У меня, у короля. Но мой сын, она в палатах и, поверьте, дорогой, занимается усердно. У нее ведь выпускной. Вы меня смешите, право. Нет, я с вами не шучу. Ваша дочь Моншер сбежала. Где она? Я знать хочу. Может, девочка устала и решила отдохнуть. Не психуйте. Предлагаю на нее пойти взглянуть. Разошелся не на шутку. Чую, будет здесь скандал. Я вчера принцессе нашей сам записку передал. Я надеюсь, любопытство одолело вас, сеньор? Я ж не первый год придворный, и к тому же я хитер. Говорите, не томите, кто записку ей прислал? Я же английского не знаю. Вот как смог, переписал. Так, принцесса получила приглашение в вернисаж. Тут написано, за лесом ждет 12 экипаж. Ну теперь ты убедила, что принцесса испарилась. Почему она сбежала и чего ей не хватало? Такая сякая, исчезла из дворца. Да, и нас взрывной волною отфутболила спортзал. Царское, однако, место. Я в таком и не бывал. Кто чужих пустил в палаты? Где дворцовый караул?
Часовой, эй, бездельник! Ну, потом опять заснула. Глядите, что за шум. Мать, парик, чулки, ясно. Тут идет спектакль, трон какой-то, сундуки. Помните, на той неделе всем директор говорил, что к нам в школу с выступлением он театр пригласил. Папаша Улыбочко? Ребята, я узнал! Это ж Зеленский в гриме! Одно лицо! Хорошо играет роль! Ну-ка, быстро поклонитесь! Перед вами наш король! У него случилось горе! Туда сбежала из дворца! Как талантливо играет! Безутешного отца! Эй, охрана! Что вы встали? Я за что вам всем плачу? Ну-ка, быстро всех вяжите и отправьте палачу. Во, актеры отжигают! Просто вжили свою роль. Может, малость подыграем, чтоб доволен был король? Да что вы медлите, холопы! Всем им головы долой! Вот легка ты на помине! Нет нужды тебе искать! Если, кумушка, ты с блюдцем, то готов расцеловать. Подожди, с кумой поцелуюсь. Так оно ж всегда со мной. Без него ж я не хожу. А говорят, у вас проблемы. Да ты присядь, я все расскажу. Ой, так хоть на царском троне посижу чуть-чуть. Что-то рассказывать не надо. Мы ж явились с рыбочкой неспроста. Лучше, дорогая, рыбу накормите, пожалуйста, чтоб не двинула хвоста. Слышь, ребята, эта фея, Раз Петровна, как близнец. Да не выдумывай, чего я вдруг стащился во дворец? Ха-ха, ребятушки, здравствуйте! Эй, Петровна, засыхаю, сколько можно говорить? Ой, дорогая, приди душ прими. Ну, погоди же еще минутку, надо же Сёше объяснить. Где там наша золотая компромат? Неси, давай. Огласим. Сейчас посмотрим, где тут этот компромат. Сколько сорвано уроков. И кто в этом виноват? Вот и на 500 скандалов за последние 7 лет. 25 разбитых окон. Что ж, оставили вы след. Так, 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 читаем дальше. Посидевший воин рук, а физик спит с включенным светом. Заикается физрук. За такое поведение вы и оказались тут. Мы готовы все исправить. Как нам встать на верный путь? Нужно вам найти принцессу и отцу ее вернуть. Как же можно человека без контакта отыскать? Тут же интернету нету. Что ходить, по лесу звать? Безумовно, вистави на випускному вечорі – це чудова традиція. Але хочеться наголосити на іншому. Чудово, що є такі люди, як Лариса Веселовська, як викладачі цієї школи, які полюбляють театр, полюбляють мистецтво і не жалкують свого часу, не жалкують частинки свого серця для того, щоб подарувати дітям справжнє свято. На цьому наші театральні досліди закінчуються. Побачимось!